Адвоката Романа Сущенка проситимуть відпустити його під домашній арешт. Про це новинам на першому розповів один із його захисників Марк Фейгін. Судове засідання у справі Романа Сущенка відбудеться завтра. Йому планують продовжити термін арешту. За словами Марка Фейгіна, спільно з МЗС розробили документи для зміни запобіжного заходу. Але надмірних сподівань щодо цього у Фейгіна немає. Каже, якщо документи й долучать до справи, то вони стануть у нагоді вже під час майбутніх слухань у Європейському суді з прав людини. Саме туди Сущенко планує звернутися. Журналіста вже внесли до так званого обмінного списку. І Фейгін вважає, що готуватися до обміну треба зараз. Розраховувати на оправдання в закритому суді по обвиненню в шпіонажі. И с тем набором интересов, которые преследует российская власть в отношении Сущенко, шансов никаких. Я хочу сказать, что эта практика, она такая. Нужно трезво, спокойно на нее взирать и готовиться не к оправданию Романа Сущенко, что невозможно, а по причинам сугубо процессуальным, поскольку в России процесс – это не процесс, как его понимают в Украине или вообще в цивилизованном мире. Це, в общем, оформлення вже зарані готового рішення. Також Марк Фейгін наполягатиме, щоб суд допитав свідків з України по відеозв'язку, за прикладом Януковича, який бере участь у засіданнях з Ростова. Романа Сущенка, нагадаю, затримали в Москві за підозрою у шпигунстві. Українське Міноборони причетність журналіста до розвідки спростувало. Сущенка затримали на 2 місяці. Термін арешту спливає 1 грудня. Судові засідання у його справі проводять у закритій формі.